Він знається на гайморитах, отитах, ларингітах та інших хворобах комплексу вухо-горло-ніс. Власне, так його спеціалізацією звично називають в народі. А ще лор, бо наукове оториноларинголог, то вже щось з логопедичного арсеналу. Ілля Рябінкін – найсоціальніший лор Кривого Рогу. І нині один з найвідоміших. Певно, через те, що кілька років тому молодий лікар з Нововоронцовки ризикнув завести власний медичний блог і взяв за основу нетипову модель взаємодії з пацієнтами. Сьогоднішня популярність доктора Рябінкіна вже не тільки про Інстаграм, а вочевидь про досвід та людяність. Але саме соціальна медійність допомагає Іллі бути більш результативним у волонтерстві, що багато років є невід'ємною частиною його життя. Лор чи оториноларинголог, чи якось по-іншому. І насправді хочу сказати, що всі ці варіанти вірні, так як лор обумовлено просто перестановкою слів у цій професії. Л-О-Р. Ларинго-оторинолог. Коли я був маленький, то я був маленького зросту, і мене хлопці старші не брали грати ні в футбол, ні в які види спортивних ігор, тому що завжди я тягнув команду на низ. І я того цікавився якимись такими там природою, чи ось я вирощував рослини. Собачка в мене була Роза, і акваріумна рибка була, мечоносець така. І якось так сталося, що у цієї рибки за хвостом почала появлятися така якась біла пухлина. І я маленький був, якось думаю, це щось не в порядку. Я піймав цю рибку в сачок, обробив ножиці спиртом, і я цю штуку її виковиряв, кинув її назад у акваріум, і вона якось так зажила, і все з нею стало добре. І я в той час зрозумів, що, мабуть, моє життя має бути пов'язане з тваринами. Я дуже мріяв стати ветеринаром, прям, мабуть, роки 3-4 я про це всім розповідав. Потім, як вже йшло діло до закінчення школи, батьки мені сказали, мабуть, краще стати УЗІстом, лікарем УЗД, тому що ти не відповідаєш після цього за пацієнта, до тебе приходить на прийом, ти йому УЗІ заробив, як тоді пам'ятаю, 50 гривень заробив, відпустив і все, відпочиваєш. І нічого іншого, як ви розумієте, будучи дитиною лікарів, я не придумав, як бути лікарем. І коли вступив в інститут, старший брат мій, теж лікар-стоматолог, він проходив курс оториноларингології. І він каже мені, Ілюха, придивись, каже, хороша така професія, якби можна спробувати. І коли настав третій курс інститута, у нас був цикл лор-заболівань, всього він, звісно, там тривав 3 дні. Ясно, що через це я нічого не міг би зрозуміти в цій професії. Але я з третього курсу пішов на нічні чергування. І вже з того часу я з лікарями, вже з досвідченими, вночі, там, поки інші мої колеги-студенти могли йти на якісь дискотеки, я кожен вечір йшов або в лікарню імені Мечникова в Дніпропетровській, або на космічну лікарню, там, де дитячий прийом, і там з лікарями ночував, і всі там якісь екстрені випадки приймав і допомагав їм. Взагалі, професія отриноларинголог, вона є хірургічною. І, в принципі, кожен колега, якщо ми беремо закордонну практику, там взагалі немає такого, як амбулаторний лор, цим всім займається сімейний лікар, те, що я тут роблю. Кожен вузький спеціаліст, оториноларинголог, там оперує. Якщо брати Україну, наші якби будні, то у нас виділили окремо амбулаторну практику, окремо хірургічну. Це, можливо, обумовлено з якоюсь недостачею баз, там, де можуть навчити. Коли тільки починав, були якісь мрії стосовно хірургії, так як кожен чоловік хоче себе реалізувати в чомусь поважчому, такому визначному. І мені дуже хотілося оперувати. І коли в мене була інтернатура, я працював з професором, і він мені обіцяв, що обов'язково настане день, коли він мене допустить до операційного стола і дасть мені виконати якусь операцію. На жаль, за всі 2 роки інтернатури такої якби не було ситуації, і я всю інтернатуру прописав історію хвороби, але я не втрачав часу, я бігав за професором з таким товстим блокнотом, і я туди ручкою записував все з його слів, все, що він там, так як він вів і амбулаторний прийом, і хірургічний, всі амбулаторні, я зрозумів, що амбулаторія – це, мабуть, моє, і я записував за ним хоча б це, улавлював ці всі діамантики його. У професії я, якщо так от бути більш таким дотошним, то 8 років. Але якщо рахувати там початок з 3-го курсу, то це 12 років я вже в цій всій сфері.
І після того, як закінчив інститут, я навчався на бюджеті, лікарня Новоронцовська за мене платила. Я мав відпрацювати 3 роки на державу. Але якраз в тому році, коли я закінчив інтернатуру, вийшов закон про необов'язкове відпрацювання оцих якби, боргів. І допрацювавши рік, я почав дивитися, де б мені можна було працевлаштуватися. Тому що там була низька зарплата, мені обіцяли там пів будинка навпіл з терапевтом. В половинці буде жити він, в половинку я, і то там була така хатка-мазанка невеличка. Сказали, якщо я там ще трошки довше пропрацюю, роки 3-4, мені ще, можливо, подарують лікарняні «Жигулі», які там були. І це була якби така в мене перспектива. Хоча на той час, уже пропрацювавши рік, там пацієнти дякували, все там було класно. Я відчував себе реалізованим. Але дружина моя, я був тільки одружився, рік як ми разом прожили. Жінки – це взагалі двигун прогресу. І вона мені сказала, що це не фінал, ти можеш більше, давай шукати якесь місце. Сама вона взагалі з Одеси. Ми спочатку поїхали шукати місце в Одесу. Почав я їздити по всім місцям, де можна було б працевлаштуватися, там, де я інтернатуру проходив, де там інші якісь в мене були лікарі. Їздили, питали, всі казали, ніде нема місця. Вибачайте, такий був хороший, але, вибачай, немає місця. Навіть в одну лікарню ми їхали, везли гроші, думали заплатити головному лікарю, як тут все у нас в Україні якби робиться. Але і це не спрацювало. Він сказав, за тобою ще 5 чоловік, от остав свою заявку, якщо ці 5 чоловік нас не влаштують, ми тобі перезвонимо. Позвонив мені мій брат з Кривого Рогу, стоматолог, і каже, що Ілюха тут, каже, роботи завались, приїжджай, влаштуємо тебе, буде все нормально. І я приїхав в Кривий Ріг, і він мене повіз у 5-й медіком на його. Там я почав свою практику. Пропрацював там рік. І потім один із лікарів звільнився з місцевої приватної лікарні. І до мене прийшов медичний представник і каже, Ілля Михайлович, чи не хочете ви спробувати себе от в іншій лікарні приватній? Я кажу, яка різниця, я і там працюю. І каже, там абсолютно повний приватний прийом, можна спробувати, якби трошки більше буде заробітна плата. Почав працювати, пропрацював 2 неділі. Сподобалося їм мій підхід, як я це все роблю. Але, як я вже казав, я з собою носив такий блокнотик з інтернатури. У мене було там 50 сторінок списано різними рецептами від професора, у якого навчався. Там були різні складні краплі. Там були гормони, антибіотики, це треба було в різних співвідношеннях змішувати і призначати пацієнтам. Як тільки я почав працювати і взагалі не стояв, як би сказати, у пацієнта, то це мені дуже допомогло трошки зняти перший стрес. Діагноз я міг поставити, але що з ним робити? Я відкривав цей блокнотик і я пишу призначення, там пацієнт поки щось десь дивиться в потолок. Я дивлюся цей блокнотик і переписую призначення професора, у якого я вчився. Пишу, віддаю. Там вони приходять, дякують, одужують. І якось так я почав розуміти, що випадки, коли я призначаю ці складні краплі, коли не призначаю, не відрізняються якось один від одного. І тут у мене ставило питання, чи все правильно взагалі з призначенням, яке я роблю, і з тою освітою, яку ми маємо. І це мене наштовхнуло на пошуки. Я познайомився з таким чудовим світом, як доказова медицина. Якщо так трошки для простого люду пояснити, що це таке, за кордоном є спеціальні такі наукові центри, які проводять дослідження на препаратах. Вони беруть вибірку з добровольців, там 1000 людей, які згодні там прийти з гайморитом. Їм дадуть ліки одні, іншим нічого не дадуть, і подивляться, як видужує ця група людей і як видужує ця група людей. І роблять такі плацебо-контролюємі незалежні дослідження. Тобто плацебо-контролюємі, тобто одним дають плацебо, нічого там або пусту таблеточку, а другим дають там антибіотик або там ще якісь речовини. І потім роблять висновки там. Ці серед тисячі, там 700 одужали просто так, 300 були з ускладненнями. Тут, яким дали там антибіотик або ще іншу речовину, всі одужали. І пишуть, краще, коли людина хворіє на гемрід, давати там отакий антибіотик або там давати отаку речовину. І пишуть потім через це протоколи. Якщо людина хворіє, у неї може бути стільки днів температура, на такий день її обов'язково немає, а потім, якщо появиться температура або хвороба буде тривати більше 2 тижнів, це вже можна ставити діагноз гайморит.
І оце такий протокол або клінічна установа дається лікарям. І ми, вивчаючи ці протоколи, маємо знати на пам'ять, як себе може хвороба на різних етапах виражати. І ми, відповідно до цього, маємо певний підхід, як її лікувати. І от я, коли пірнув в цей світ, читав ці всі протоколи, я просто їх пожирав. Я відкривав там, ой, а тіт можна так лікувати, там, всього трьома препаратами, ой, а гайморіт там двома препаратами, ой. А оці рецепти, що я від професора брав, там 8, 9, 10 препаратів. І я розумію, що якби там іноді пацієнти на мене дивляться, там, ого, 9 препаратів, там, це ми у вас в частній клініці тут потратили 500 гривень на прийом, а потім ще в аптеці 3 тисячі віддали за ліки. Я такий думаю, ну да, 3 тисячі, якби там, дороговато. І так я рахував теж гроші пацієнта, в чому якби я також бачу, ну, частково якби свою таку, ну, відомість, можливо, не знаю, з чого мене люблять пацієнти, я рахую і їх гроші. Ну, як я з простого народу, я просто сільський хлопець. Я розумів, що прийти полікуватися, піти купити ліки – це досить дорого. Тепер у мене всі призначення складаються з 2-3 препаратів, не більше. Є основа, яка необхідна по мінімуму, щоб людина одужала. І, в принципі, обходжуся завжди ними. І от, будучи таким молодим лікарем, можна казати, як сленгом на той час, коли я сюди приїхав, деякі мене називали молодим сопляком, да, ну, через те, що я революцію робив. З цього часу я почав вести свій блог в Інстаграмі. Це був 2018 рік. Тоді такого ще в Кривому Розі не було. Я почав виставляти, перекладати ці протоколи, і писати, що гайморіт – це хвороба, яка викликана тим-то, тим-то, може розвиватися так-то, так-то. І пояснював, як на пальцях, як для п'ятирічної дитини, щоб мама розуміла, як це все відбувається. І оці мамочки, що до мене приходять на прийом, я їм, окрім того, що даю свій вайбер, що вони мені перезвонили, написали, я їм давав посилання на Інстаграм. І вони заходили туди і читали це все, і в них теж глаза на лоб лізли від того, що так це ж все так просто, хвороба ця так перетікає, якщо так, то так робить, якщо так, то так. І я набув такої популярності через те, що дуже ділилися моєю сторіночкою цією, і через те, що я давав свій особистий номер телефону. Трошки перескочив я, взагалі, як тільки переїхав сюди в Кривий Ріг, то ще був геть невідомий. Я думаю, як же мені стати відомим? Я там питаю бабусі, там, тата, мами, як, що мені робити? Ну, давай об'явлення. І я надрукував лор ЮГОК, отакі чотири букви ЮГОК, лор і номера телефона відривні. І я їх ночі виходжу і на стовби клею, щоб ніхто не бачив, мені стидно було. І я виходжу, на стовби це все наклею, вранці просипаюсь, йду на роботу, бачу, мені висять бумажечки, там одної нема, другої нема. Я думаю, ну все, буду чекати, хтось прийде до мене на прийом, я комусь поможу. І це ж я так почав, і потім я ще почав думати, так, які ще є такі незайняті якісь такі місця. І я зрозумів, що геть взагалі немає виїзду на дім. Дуже була велика потреба, от у дитинки вечором заболіло вушко, а наутро там ще чекати. Я думаю, о, а чому не придумати таку сферу, як виїзд на дім? І я був перший, хто взагалі почав виїжджати на дім, і навіть на станом на зараз, на 24-й рік, ще досі ніхто не виїжджає на дім. Мені ще по старим зв'язкам дзвонять, кажуть, а ви на дім не виїжджаєте? Я кажу, ні, вже не виїжджаю. Але на той час, я після цієї праці в лікарні на ІГОКі, я десь 4-5 виїздів, сідаю на маршрутку і до пізнього вечора їжу по домам на домашній прийом. І мамочки почали роздавати мій телефон як лікар на дом, як лікар, який веде сторіночку в Інстаграмі, як лікар, який відповідає на вайбер. Це все те, що на той час не було. І воно дуже вистрілило. У мене телефон так розривався, що я там, ну, він не доживав до кінця дня, сідала батарейка. Це одне. Дружина, у мене трошки через це почали з дружиною натяжені такі стали відносини, того, що вона каже, добре, ти став краще заробляти, але у нас немає часу разом. Я розумів, що у мене страждає сім'я. Це також друга, а можливо навіть і перша взагалі, що має чоловік у своєму житті реалізувати, це мій сну збудувати сім'ю, щоб якби дружина була задоволена, щоб її поважати, всі її сповнювати потреби. І ми почали думати з дружиною, як трошки якби відсторонювати. І я в той час тоді завів другий телефон консультаційний, який я міг прийти після роботи. Якщо у нас є час на двох, я його вимикав. Мені трошки було складно. У мене був такий синдром супермена. Я думав, що я маю всіх врятувати. Я з нею теж сварився, кажу, ну, кажу, Крістіна, як так? Зараз вдруг у когось вухо болить, а я не візьму трубку, а вдруг то-то-то. Я розумів, що я всіх маю врятувати, я там дуже максималіст так по собі, я це все
брав на себе, переживав дуже сильно, там, не спав до 3 годин вночі, відкривав, а що мені відкрили чи ні. Ось дав консультацію, вони не відповідають, я вже там лежу, кручу. Це, мабуть, вони поїхали в 8-му лікарню, їм уже там розрізали вухо, випустили гной, а на мене будуть тепер казати, що я такий-сякий. А потім на ранок мама пише: «Ой, Ілля Михайлович, спасибо, нам все добре, та я заснула і потім проснулась, думала вам уже не писати, а я до 3 годин ночі кліпав, а потім приходжу в лікарню, в мене такі очі, шари, я сижу там, пишу призначення, і, ну, не виспався». І це все накопичувалося, я почав вигорати. Да, це було 20 дзвінків на особистий телефон, да, було це купа пацієнтів, да, більше фінансів, ніж я звик взагалі заробляти в державній лікарні. Але я зрозумів, що я починаю роздражатися на людей. Мені вже гроші ці не милі, якби я розумію, що я вже якось охолодіваю трошки до цього всього. І допомогло те, що коли я перейшов у власний кабінет, я найняв адміністратора, яка тепер на телефоні ці всі відповідає. Я перевів там, консультую в інстаграмі, якщо потрібно. Особистий телефон в мене недоступний, він, якщо треба, передається через адміністратора, якщо в мене є час, то я консультую. І потім так десь пройшло півроку, рік, і трошки так телефончик в мене вже остив, не такий був гарячий, і так нормально-нормально, і я вже зараз знову люблю свою професію. Давай свою ручечку потрогаємо. Бачиш, зовсім не боляче. Угу. Щочечку трогаємо, не боляче, і носику не боляче. Я з краєшку свідчу. На той час, я взагалі то був дорослим лором, стали до мене водити діток, і в мене дуже отрималося діток хорошо лікувати. Я зрозумів, що мені треба відкривати іншу спеціальність. Я пройшов навчання по дитячому лору, отримав сертифікат, почав працювати дитячим лором, але зрозумів, що дітки не дихають і щось не допомагає нічого. І це ж читаючи ці протоколи американські, я дивлюся, обов'язковим стандартом дослідження є ендоскопія. Я думаю, що це таке ендоскопія? Тобто, навіть ставши до роботи, ніхто мені не сказав, що взагалі існують такі методи діагностики. Я зрозумів, що є відеокамера, є тоненька трубочка, яку можна вставляти в ніс і дивитися аденоїди діткам. І став питати у колег, чи є щось тут таке в місті. Сказав, що нічого такого немає. Кажу, чого? Що дуже дорого? Кажуть, ну там 1008-10 доларів. На той час німецьке обладнання коштувало. Я став думати, можливо, якісь є альтернативи. Я знайшов контакти одного поставника. І він каже, що можна закупитися китайським обладнанням. Нічим не гірше, просто трошки воно знашується швидше, але вже буде в тебе, будеш чим працювати. Я на той час, на цей 2019-2018 рік, придбав оце обладнання. Це було на той час космос. І в мене певний час навіть були черги в 2,5 місяці запис на оці ендоскопії. Настільки якби пішла тоді оцей ажіотаж. Навіть мені приходили пацієнти і казали, а знаєте що, ми бачили на OLX об'яву, продам чергу до Рябінкіна. Я, звісно, тоді був в шокі, я не вірив своїм очам, зайшов передивитися, не знайшов, не знаю, чи це була хохма чи ні, ну, були навіть такі якби слухи. Мені мої друзі подарували знак згадки про те, що я працював на ІГОКі, починав ще коли був бідним лікарем, розклеював на стовби повідомлення. Вони мені подарували такий браслет, кулончик зараз покажу. Називається він тут Лор ЮГОК. На старті різне буває. І була і така історія, я про неї завжди буду пам'ятати. Вона завжди мене повертає на те, щоб я був людяним. Пам'ятав, що люди мають свої якісь потреби. Як я почав працювати, якось так діток мало було в плані з такими хворобами, як от вони зараз. Навіть маючи можливості дослідження аденоїдів і всього іншого, років, мабуть, 7-8 тому не було такої ще от насиченості, як зараз. Я думаю, що, можливо, це з якимись пов'язано екологічними змінами. Я читав такі дослідження, що чим туди далі, тим більше буде алергіків взагалі. Того, що через урбанізацію, через те, що багато всяких цих агентів, там дим, якісь там інші явища, сльозова все більше і більше потерпає від цих різних подразників, і того все більше і більше буде таких респіраторних захворювань у людей. І ну, я бачу, що дійсно тенденція нарощується. Ну, є певні підходи, щоб це контролювати. З початком ковіда це щось було взагалі нове, незрозуміле.
Хтось лікував по-старому, як мів звичайний грип або там пневмонію. Я ж дивився ці протоколи, і також хвороба нова. Не було часу провести там стільки досліджень оцих рандомізованих, щоб побачити, як воно в перспективі. Приходили люди, які втрачали нюх, і ти не міг нічого їм сказати. Вони кажуть, а коли повернеться? Я кажу, ну люди, хворобі півроку. Як я можу сказати, якщо ми вперше з нею зустрілися, через скільки у вас там будуть ці всі нормалізації? Потім почали розуміти, що це страждає периферична нервова система, ці нейрони, вони втрачають свою чутливість і через це не сприймаються цей запах. І коли вони відновляться, ну, нікому не відомо було. З початком війни дуже багато людей на фоні стресу почала здавати також імунна система, тому що виділяються гормони, які взагалі понижають супротив організму. І через це люди стали більше хворіти лор-захворюваннями, іншими захворюваннями, всі системи з'їхали. Дуже пов'язано зараз зі стресом. На фоні стресу виділяються речовини, які послабляють м'яз, сфінктер, який розділяє шлунок і стравохід. І у людей такий відбувається стан, як рефлюкс. Заброси шлунка кислоти, який робить в свою чергу опік сльозової носоглотки, гортаноглотки, і сльозова постійно подразнена, і постійно у людей першіння. Процентів 60, мабуть, прийому у мене з цих людей з хронічним болем у горлі. Вони приходять, я дивлюся, бачу подразнення задньої стінки глотки, бачу збільшення язикового мигдалику, бачу гортанним ендоскопом почервоніння входу в стравохід. Я кажу, у вас заброс кислоти і шлунка в носоглотку, через це опік. І вони кажуть, а знаєте, да, у нас дійсно появилася печія. Ходять люди від того до того лікаря, п'ють там кучу для горла препаратів, а нічого не допомагає. Лікувати треба було шлунок, а до цього лікувати треба було з психотерапевтом, психіатром депресію, ці всі стани. Вони починають пити антидепресанти, вони починають кислотопонижаючі препарати пити і проходить біль горлі. І з того, що, наприклад, дістає мене там, або якось так от трошки вводить з рівноваги, сучасний лор-огляд, він відбувається обов'язково з попереднім підготовкою носа. Треба запшикати його судинозвужуючими краплями. Для того, щоб я міг камеру цю свою тоненьку засунути через весь ніс і подивитися всі ці органи. Тому що вони там і вуха, і ніс з'єднуються на перекрестку в носоглотці. Я це все маю роздивитися, як воно там себе почуває. І коли мені дзвонять і кажуть, там, у нас болить вухо. Я кажу, обов'язково закапайте нос для огляду. Так у нас болить вухо, зачем нам... Я кажу, ну, будь ласка, закапайте, будемо дивитися нос камери. Хорошо. А іноді приїжджають прямо сюди на прийом, сідають і кажуть, ну, взагалі-то у нас нос хорошо дише, того ми не капали. У мене на цей рахунок є така пшикалка, я сюди заливаю свої краплі, я пшикаю компресором, їм задуваю свої краплі, потім ми 5 хвилин сидимо, чекаємо, у мене прийом 20 хвилин, 5 хвилин, через які уходить просто на цю підготовку. Я сідаю за стіл, підпираю таку руку і жду 5 хвилин, поки приготується їх нос. У мене навіть колись на мене написали в інтернеті негативний відгук, то що вони не прийшли на прийом. Звісно, вони не згадали те, що вони не закапали нос. Я їм запшикав нос, сів за стіл, чекаю, поки зніметься набрик, відкрив телефон і дивлюся, що мені там в інстаграмі пишуть. Гортаю собі там, то що розумію, що час дорогий. Я маю, якщо є, зберегти час для своїх там родичів, щоб провести ввечері з дружиною час. Я дивлюся швидко, хто мені там інстаграм-консультант написав. Відповідаю там і 5 хвилин просидів, поки треба було, просто очікував. Ну, без цього ми в нос не заглянемо. Якщо без цього ми не зрозуміємо, що з вухом. Ну, тобто це все там взаємопов'язано. Я сів собі там і листав. І написали, лікар хам, прийшли на прийом. Сів за стіл і 5 хвилин перед нами просто гортав телефон. Часто присилають мені такі задраті дитячі носики. Там стирчать нижні носові раковини, які чомусь всі батьки приймають за аденоїди. Або за якісь пухлини. І вони мені всі скидають вночі там. Лікар, спасайте срочно, що робить? У мене вже серце не на місці. У моєї дитини в носі опухоль. Або у моєї дитині в носі поліп. Або у моєї дитині в носі аденоїди. Скидають мені носові раковини. Ті, що тут зразу спереді видно. Це неозброєним оком навіть з ліхтарика можна побачити. Я кажу, все спокійно, находжу в інтернеті фотографії, у мене вже навіть є заготовочка, скріншот, відправляю їм, кажу, це нижні носові раковини. Все в порядку, якщо треба, приходьте на прийом, подивлюся. То, що вони набрякають на фоні вірусних захворювань, там або на фоні алергії, але от такі от випадки є. У нас певні діагнози потребують певних видів антибіотику. І там одна літера може навіть рішити. От були такі випадки, що писав, це в Падаксім.
а пацієнти купляли Цефіксім. І вони приходили і кажуть, а у нас не працює, нам хуже, нас хуже з вухом. Я кажу, а що ви призначили? Ну, оце, я дивлюся, кажу, ні, тут Цефікс, а тут Цефадокс. Ну, кажу, друге взагалі речовина. А що, це ж однаково? Нам тільки сказали, що це однакове. Я кажу, не однакове. А деякі люди не повертаються, попадають в стаціонари, потім пишуть відгуки, що такий-сякий лікар. Ти ж не будеш там розпинатися, а насправді було то-то-то-то. Бо як почнеш писати щось, там мене, от, мого брата дружина, дерматолог, вона каже, Ілюша, каже, ніколи в коментарях нікому нічого не доказуй. Знаєш, в чому там була причина? Бо, каже, оце все боротьба, потім гірше повернеться. Ти впадеш якби в очах інших людей, якщо почнеш ругатися. То за весь період своєї практики ніколи в коментарях я нічого нікому не писав. Я дуже люблю взагалі пацієнтів, які є мої підписники. Чого? Тому що в моєму блозі наразі зараз майже вся патологія викладена в доступній мові. І навіть бувають такі кази, що до мене приходять пацієнти і кажуть, так, лікарі, ми прийшли, у нас гайморіт, отой-той-той симптом, це не та стадія, а та. І ми почали вже те. Правильно? Кажу, правильно, молодці. Ну, в принципі, ми тільки, щоб удостовіритися. Ви нам обсудили, все хорошо, все, будь ласка, ось гроші. І я сижу, якби кажу, так дуже вже. Я кажу, ні-ні-ні-ні, спасибо вам за все, що робите, ми пішли. І досить часто вони просто по моєму інстаграму лікуються, вже мені потім постфактум пишуть, ой, а ми вирішили вас не трогати, ми прочитали, як лічити те, і вже там вилікувалися самі. А є люди важкі, яким треба це все розказувати, вони в великій степені недовіри. Вони були в інших лікарів, там, які їм не допомагали, і їм доводиться тут доказувати свою якусь там, ну, авторитет якийсь там. У мене була мама, яка каже, лікарю, у нас 5 днів температура, мабуть, нам треба антибіотик починати пити. А при вірусі 5 днів температура – це норма. Кажу, не починайте, завтра температура пройде. І вона на мене так, типу, а ви що, типу, екстрасенс? Ну, якщо людина не знає протоколів, не знає, як хвороба виглядає, в принципі, як вона може дикти, вона, ну, не знає, що на 5-й день сама прийде температура. І тут вона мені наутро пише, каже, да, дійсно прийшла. А що далі? Насправді, от, касаючись антибіотика, взагалі, це золотий вихід, винахід якби, людства. Дуже багато життів він спасає, але є певні принципи, коли його треба використовувати. Як правило, завжди захворювання починається з вірусу. Вірус – це окреме взагалі царство. Бактерії – окреме взагалі царство. Це як там брати, я не знаю, там інтернет там і зошит. Те саме, що ми будемо в зошит тикати флешку і намагатися якось там щось з цим зробити, написати інформацію, курсову там передати в тетрадку, так само не можна подіяти. Це два різних взагалі там вселенних. І часто починають вірус лікувати антибіотиком. Він взагалі ніякої дії на нього немає, бо це інший механізм взагалі. І насправді от наразі противірусних препаратів дієвих не існує. Щоб вилікувати ГРВІ, нема нічого, щоб скоротити оцей час хвороби. Воно, як йому полагається, буде 14 днів тривати, до 5 днів температура. З 6-го дня вже має бути таке поступове благополуччя, на 14-й день все закінчитися. Якщо це якби не відповідає цьому, то значить вже це не вірусне захворювання, а бактеріальне. Це все ж таки ми з цих протоколів знаємо. І антибіотик, він якби дорога ложка к обіду. Тобто, коли він дійсно потрібний, він гарно і працює. Люди, які по любій причині п'ють їх, вони виробляють антибіотикорезистентність. Мікроби настільки часто плавають в цих антибіотиках, настільки часто з ними бувають, особливо ці складні краплі з антибіотиками. Концентрація не настільки, щоб убити всіх мікробів, вони його пробують, звикають, пристосовуються до нього. І наступний раз, коли він вже приходить, вони кажуть, а ні, у нас вже оболочка є спеціальна, в якої ми протистоїмо тобі, і нічого вже не спрацює. І ті дітки, які на складних краплях або дорослі, їм дуже важко підібрати антибіотик, який дійсно спрацює в їх ситуації. Я взагалі з 12 років віруюча людина. Я кожну неділю ходжу у церкву. Я починав просто як прихожанин, потім я співав у хорі, потім я був керівником музичного колективу, а зараз я є дяконом церкви. Оскільки я цим займаюся, у мене є певний пласт соціальної роботи, я, окрім цього, у 80-й Криворізькій виправній колонії я є капеланом. У мене там 12 чоловік заключених, до яких я приїжджаю, ми там з ними проводимо біблійні уроки, я їм різні там історії розповідаю життя. В
вони мені якісь свої труднощі, я там молюся за них, спілкуюся з ними, і вони стають на шлях виправлення. Коли я вперше їхав на це тюремне служіння від церкви, я думав, ну зараз приїду, там будуть сидіти мужики з ножами, а я такий з ефірка, ніколи ніде не попадався поліції взагалі, і тут на мене вони накинуться, що я взагалі буду казати. Я з ефірка, а там же ж бандити. Ну, насправді, вже зараз буде десь років 5, як я туди ходжу. Я прийшов, звичайні чоловіки, ну, ніхто на мене не кидався. Прийшли з відкритими ротами, все слухають, приймають. 100% вони розуміють, що вони помилилися на якомусь своєму там крокі. 100% якщо ти з людиною тет-а-тет, вона сожаліє за те, що вона зробила. І, звісно, кожній людині хотілося б відмитись, якось відбилитися, забути цю якби, етап своєї історії. У нас є спеціальні реабілітаційні центри, де їм дають роботу. Вони, представте, людина там 5-7 років не була на волі. Виходить, це космос, взагалі інша планета. З'являються телефони сенсорні, з'являється там ще щось, чого не було, там інтернет, різні можливості. А він досі там знає, що можна клеїти на стовби об'яви, щоб шукати роботу. Так, звісно, йому можна пояснити, як це все відбувається. Відбувається відновлення людини, соціалізації. То ось такий пласт роботи я роблю. До цього, як був в інституті, я дитячий будинок посіщав, їздив також студентами віруючими. Разом з церквою, з пастором нашої церкви, там, з людьми, які також розполагають свої серця, з 16-го року ми їздили на Донбас, в Красногорівку, там така була церква велика, Ковчег. На той час вони там приймали і військових, і жителів Красногорівки. Вони приходили туди там за їжею, за водою, покупатися, там ще щось інше. У нас були такі виїзди, привозили харчі, роздавали продукти, лікували, консультували безкоштовно, військових приймали, лікували безкоштовно, годували, там вони, баня була в церкві, вони там всі купалися. Стати волонтером наразі от таким, як вже в нашому цьому баченні є, нічого нового, якби в цьому не було, просто треба було трошки по-іншому перегрупуватися. Це вже були не харчі, це були там якісь турнікети, збір аптечок, купівля покришок, ремонт автомобілів, купівля автомобілів, дрони, тепловізори. Як тільки почалась повномасштабна війна, мій брат Артем, стоматолог, він виставив пост в інстаграмі. Всіх військових, поліція, всі абсолютно приймаються безкоштовно. Я подивився, підхватив цю хвилю, потім за нами ще інші лікарі. В своєму кабінеті, тут в приватній практиці, для військових усіх прийом абсолютно безкоштовний. Спілкуючись з військовими, яким я допомагаю вже досить довго, мені абсолютно всі пишуть, що лікар, ти треба там, де ти є. Та допомога, яку ти надаєш, вона набагато важливіша там, де ти є. Бо з моїми підписниками, там з інстаграму, з фейсбука, ми за ці там, 2,5 роки, там трошки більше, вже більше 3 мільйонів гривень зібрали чисто зі зборів на Монобанк зі сторінки мої з інстаграма. Це були придбані там 3 пікапа, з такого, що великого там. Більше 10 мавіків, дрони такі, потім більше 20 FPV дронів. Це таке, що дорогостоюче, там десь по 500 тисяч гривень на це все треба. Більше 25 рюкзаків медика я зібрав, там аптечок різних передав. Ну, це все от те, що дуже потреба велика і не завжди державою може поповнитися, тому що там банально був якийсь обстріл, згоріла машина, чекати там на поставку нової машини, там або ще чогось, там або якоїсь екіпіровки, там або аптечка згоріла при обстрілі. Дуже довго. Потім ще документи там кучу відписувати, чого ти її втратив, при яких обставинах, та ти її маєш зберегти більше, ніж життя, цю аптечку. І такі потреби прості, вони у цих людей є. Їм ще, окрім того, що вони жертвують цим життям, тратити ці кошти, щоб ще собі самому купити, це все одно, це, звісно, знущання. То я став таким якби плечем підтримки. І ці військові, що якби мене знають, це загалом чоловіки моїх пацієнтів, пацієнток, там от мами приводять діток, а їх чоловіки воюють. То я там от допомагаю таким військовим, або у нас в церкві військові також є різні звання там і різні інші.
також, от кому я знаю, що точно ця допомога дійде прям точечно, що її ніде не розворують, ніде не перепродадуть. Бо на жаль, є і такі випадки, коли там ти щось збираєш, передаєш, а потім це саме знаходиш десь в іншому місці, воно продається. Досить часто думаю про те, що би я міг зробити. Я, от коли закінчиться війна, зараз от таке в мене відчуття. Нема відчуття, я не знаю, як українською сказати, нема роздолья. Нема чувства такого свободи, що ти можеш там з розпростертими руками побігти по пшеничному полю, там порадіти. Ну, банальні такі, ну, прості якісь речі. І я там люблю пити чай, там пуер п'ю, заварю собі там. І було прикольно до того вийти там десь на камінець сісти десь там на природі, там біля річечки, налити собі чай, посьорбати і просто подивитися вдаль. Пробував якось це щось таке подібне робити, немає всередині такого свободи, такої радості, немає цього всього. Люблю рибалку, за час війни ні разу не був на рибалці. Розумію, що ну, не дозволяє мені якийсь внутрішній мій такий от сопереживання тим військовим, які там зараз лежать, стріляють, нема них ні що поїсти іноді, нема що вдіти там, або там сьогодні чуть не померли, а я буду там от веселитися, кувиркатися, робити там, що мені заманеться. Якось внутрішній моя людина не дозволяє мені та всього роздолі, яке я мав зробити. Навіть коли там виїжджаєш, пробуєш там попити чаю на природі, немає цього відчуття радості. То можливо, якщо закінчиться війна, я хотів би все ж таки просто виїхати на природу, знаючи, що все спокійно. Майбутнє світле, все добре. Я сижу на камінці, бовтаю ногами, дивлюся вперед, п'ю чайок і все хорошо. Одна з таких заповітних мрій у нас з дружиною, звісно, це щоб у нас з'явилися дітки. Бо вже ми 7 років у подружжі, досі в нас немає діток. Ми навіть думали про те, щоб взяти дитинку колись з дитячого будинку, оскільки я був дотичний довго до цього, розумів, що якби є діти, в яких є потреба. Ми навіть пройшли курси навчання, подали заявку, але якось, не знаю, чи через якісь там корупційні, чи якісь, я не знаю, які там теми, щось в цій очереді ми простояли, і ніхто нам не позвонив. Потім якось вже було не до цього, якось так прорвалося. Зараз все ж таки трошки ріє надія, можливо, у нас вийде завагітнити природним шляхом. Завжди мріяв відкрити центр доказової медицини медичний. Такі центри є по Україні, є успішні. Я збирав кошти для того, щоб відкрити клініку. Ці колеги, там є в мене хороший невролог, гастроентеролог, там педіатр, я думав їх всіх запросити, там якийсь хороший процент, там в клініку зробити, де буде приходити пацієнт. Він повністю знає, що там його не обманять, він не обдертий буде, йому призначать правильне лікування, він зможе звернутися там, доконсультуватися якби додатково, і все буде в нього там добре. Тобто хотілося такий зробити осередок доступної такої наукового такого підходу сучасного, щоб все було там в нього добре. І якось так не знаєш, куди прилетить ракета, того трошки ці плани я заморозив на час, поки є війна, мабуть, нелогічно у прифронтовому місті десь відкривати якийсь великий центр медичний, того поки це тільки у мрії. Слава Україні! Да, героям слава!